вчасно треба крапку ставити, щоб надіями марно не бавити свою гордість чи свою слабкість. Ставте крапку, і буде вам радість. Вчасно треба крапку ставити, аби час свій власний не гаяти, не втрачати хвилини безцінні, неповторні, дорогоцінні. Крапку ставити треба жирно, не сваритись, не гримати, мирно, аби комою крапка не стала, щоб можливості тої не мала. Як відносини йдуть в нікуди, не жалкуй, не тримайся, іди. Якщо розпач і біль стали рідними, ті стосунки не будуть вже гідними. Не шукайте причин та умов, щоб назад повернутися знов. Не терпіть ви антрактів та пауз, коли в серці хурделиться хаос. Ставте точку ви вовремя, люди, в браке, в дружбі, в роботі, повсюду. Якщо плохо і грустно, поставте точку ви, уходите, оставьте. Не тяніть ви время, не ждіть, двері на ключ і скорей уходите. Та історія, значить, не ваша. Ваша вам впереді крилом машить. Вчасно крапку умієте ставити. Ви – коваль. Вам життя своє правити. Куйте щастя, поки ще вогонь горить. Залишайте старе, яке вас ятрить. Крапка? То ж не кінець іще. То ознака того, що попереду ще сторінок чималенько цікавих. Нехай меншими будуть октави між подіями в вашім житті. Киньте паузи довгі оті. Не терпіть дискомфорт, не чекайте. Щастю швидше назустріч рушайте.